Майже 2000 років цей римський пагорб займає особливе місце в серцях усіх католиків світу. Це Ватикан, штаб-квартира Світової католицької церкви. Місце, де живе і служить Богу Папа Римський. Він наставляє на шлях істини майже 1,5 мільярда своїх послідовників. Він з'являється там, на горі, за великим вікном, одягнений у біле. Його голос, здається, звучить із небес. Та й сам він виглядає, наче творець. Папу Римського називають одним із найвпливовіших людей планети. Він літає з візитами по всьому світу і зустрічається з наймогутнішими людьми світової політики. І де б він не був, його вітає багатотисячний натовп вірних католиків. Католицизм – це найбільш така централізована релігія у світі, тому що фактично є тільки Папа Римський, на якому зосереджено і моральний авторитет, і духовне лідерство, і політичне лідерство католицького світу. Протягом багатьох століть саме папи були найвпливовішими персонами. Вони вирішували долі звичайних людей і навіть монархів. На їхньому боці була не тільки віра, а й сила, багатство і безмежна влада. Якщо ми просто з вами подивимося на історію Європи, то ми маємо зрозуміти, незалежних держав всього було три. Папа Римський, імператор Римської імперії священних, германських націй Німеччини та англійський король. І цей Папа Римський, який жив на цьому маленькому п'ятачку в Римі, контролював водночас неймовірну кількість герцогств, князівств. Водночас Папа Римський користувався правом тим, що він може висвятити короля. Наприкінці 19 століття папська область під час об'єднання Італії була ліквідована королем. Святий Престол сприйняв це як образу, називав себе в'язним і мріяв про достойний статус. Усе змінилося тільки 1929-го. Саме тоді народився Ватикан – окрема незалежна держава. Щедрий подарунок церкві зробив головний фашист Беніто Муссоліні. Більше того, у якості компенсації за конфісковану церковну власність він заплатив Ватикану понад $1 мільярд за нинішніми мірками. Без підтримки Папи Римського він би не мав підтримки католицького населення Італії. І нацистська Німеччина також підписувала документи з папською курією, щоб мати і прихильність німецького населення. І це був так званий союз, який був направлений проти світового комунізму і масонства. Розподіл влади, розподіл світу. Територія Незалежного Ватикану – усього 44 гектари. Це найменша держава-анклав, розташована у Римі. Тут постійно живе близько 1000 людей. Всі вони працюють у ватиканських установах. Щодня місто відчиняє двері для 30 тисяч туристів, що їдуть сюди з усього світу – до ватиканських церков та музеїв. Скарбниці Ватикану це найбільша на планеті колекція культурних і антикварних цінностей, які насправді є безцінними. Майже всі реліквії світу, неймовірна кількість історичних артефактів, золота, всього знаходиться в Ватикані. Окрім того, що стікається, безперечно, завдяки там підкупам, завдяки те, що дають союзники за деякі політичні там важелі. І все там і найбагатша структура взагалі світу. А гроші – це влада. Українка Євгенія Шевчук нещодавно повернулася зі святого міста. Неймовірні враження від площі Святого Петра, неповторної Сікстинської капели і інших скарбів Ватикану змішалися з подивом від буденного життя країни. Коли ми вже ходили в музеї, то дивилися у вікно, але там нікого не побачити. Там може проїхати якась тачка і щезнути. Там хтось один раз пройшов, все. Здається, що там нікого нема, що всі десь сховалися. Самостійно дослідити територію і прогулятися містом за власним маршрутом
майже нереально. Усіх туристів направляють в організований потік. Будівля, в яку ти заходиш, йдеш, там то коридорами, то якимись залами, то ти піднімаєшся по сходах, то спускаєшся по сходах. Ти не можеш зорієнтуватися насправді географічно, де ти і скільки ти пройшов. Та найбільше Євгенію вразила атмосфера міста. У цій величезній скарбниці людства відчуваєш себе дрібною піщинкою. Коли ти там ніколи не був, ти думаєш, ну Ватикан собі Ватикан. Дивна країна, да, католицька, яка живе своїм якимось життям. Але коли ти там, то ти розумієш, що насправді це щось дуже серйозне, дуже потужне. І ну, вони там щось знають, того, що ми не знаємо ми. У Ватикану немає атомної бомби, немає місця у Раді безпеки ООН, немає великої промисловості. Проте Ватикан – одна з найбагатших і найвпливовіших країн світу. Ватикан – найбільший володар нерухомості в світі. Це і церкви, і історичні пам'ятники, готелі, університети. Святий Престол володіє землями в інших державах, акціями найбільших світових компаній, а також є співвласником провідних банківських установ. Але точної кількості ватиканських активів і нерухомості ніхто не знає. Святий Престол нікому не зобов'язаний про це звітувати. Але влада Ватикану не в грошах. Тут головує одна людина, чия влада абсолютна. Він – намісник Бога на землі. Головний проповідник миру і католицької віри. Будь-яка релігія – це в першу чергу політика і геополітика. Ватикан – це політична організація, яка має вплив по всьому світу. На аудієнцію до папи з'їжджаються найвпливовіші люди планети. Чому настільки високі перемовини не ведуть із будь-якою іншою церквою? Бо саме Ватикан – один із центрів світової політики, де приймаються найважливіші для планети рішення. Папа Римський, який може задавати тон розмови, він безперечно впливає на загальносвітову політику. У Папи Римського його священники, його солдати та генерали перебувають на різних ділянках цього світу. І сказати, що чи він контролює якогось президента, ну це, мабуть, мало сказати. Він контролює думки та емоції людей, які поруч цього президента. Про що саме розмовляють політики за зачиненими дверима з папою, ми не дізнаємось ніколи. Бо таємниць, які ховають за стінами Ватикану, надто багато. Секрети минулого зберігаються в одному з найзагадковіших і секретних місць на планеті – ватиканських архівах. Вони розміщуються у двоповерховому підземному бункері. 85 кілометрів стелажів, де століттями лежать найцінніші рукописи, манускрипти, свідоцтва і секрети всієї історії людства. Але доступ до найсекретніших документів дозволений тільки обраним. Потрапити туди фактично неможливо. Взагалі на пальцях однієї руки можна перерахувати тих світських дослідників, які потрапили в Ватиканську, наприклад, бібліотеку. Саме тому довкола секретних сховищ так багато чуток. Дехто стверджує, що там зберігаються артефакти, вкрадені з Єрусалиму під час хрестових походів. Справжній текст Біблії, подробиці життя Ісуса Христа і навіть артефакти позаземних цивілізацій. Інші впевнені, що там є документи, які підтверджують зв'язки Ватикану з нацистами під час Другої світової війни. Саме роки війни – одна з темних сторінок в історії держави, яку Ватикан не дуже любить афішувати. У ті часи маленька країна врятувала багатьох євреїв. Але водночас її закидають мовчазну підтримку Голокосту, а також допомогу в організації втечі нацистських злочинців. У їхньому числі і фашист Анте Павліч, голова тодішньої хорватської держави і організатор вбивства сотень тисяч сербів, євреїв і циган.
Анте Павелич втік до Ватикану. 500 католицьких кардиналів, які брали участь в геноциді проти сербів, сховалися в Австрії. Папа Пій XII йому цьому дуже допоміг. Аби покласти край спекуляціям, Ватикан оголосив, що найближчим часом розкриє архіви того часу. Звісно ж, не всі, а лише ті, з яких сам вважає за потрібне зняти гриф секретності. Зрозуміло, що існує ще документація, пов'язана з діяльністю 20-го сторіччя. Відкриття її було б, ну, десь дорівнювало б до вибуху нової скандальної історії, яка б затягнула б всіх в цю воронку, не виключно європейський континент, а все на світі. Та окрім архівів, є ще дещо, що намагаються ретельно сховати від очей простих смертних. Непримітні, на перший погляд, скандали і кримінальні таємниці, які відбуваються за товстими стінами міста-держави. Але саме вони піднімають питання, хто насправді Папа Римський? Повалитель? Чи маріонетка у чиїхось руках? рік. Білий дим над Сікстинською капелою свідчить про те, що у світу з'явився новий понтифік – Альберто Лучіані, який узяв собі ім'я Іоанн Павло І. За простоту, дружелюбність і відкриту посмішку на обличчі його прозвали «усміхненим папою». Він вважався таким собі нейтральною фігурою, він був з почуттям гумору. Попри його веселий характер, папа Іван Павло І, він спробував все-таки реформувати Ватикан. Із самого початку правління він дав зрозуміти оточенню, що попереду серйозні зміни. Як у поглядах церкви, так і у ватиканських установах. Насамперед, у банку. Святий офшор – головна пральня світу. Цими епітетами вже давно оперують при згадці головної фінансової установи Ватикану.